Питна вода з-під крану у Львові розпочали тестувати гіпохлорит натрію для дезінфекції життєдайної. ЛКП «Львівводоканал» наразі взявся за насосну станцію з боїща. Це частина Шевченківського району, яка охоплює вулиці від Щура та Миколайчука за Марстинівської і до Старознесенської Богданівської, а також прилеглих до них вулиць. Отож близько 90 тисяч осіб зможуть отримувати воду без хлору у цьому районі. Як інформує львівська мерія, цього року місто розпочало програму заміни способу дезінфекції. Водопровідної води з рідкого хлору на безпечніший гіпохлорит натрію. Зокрема, вже змонтовано обладнання на насосних станціях у винниках та старому селі. І тривають пусконалагоджувальні роботи та тестування правильної дози реагенту для того, щоб у січні, Личаківській та Сихівській райони в повному об'ємі змогли отримувати життєдайну без хлору.